Бійці 105-ї бригади Збройних сил України йдуть до 20-ї школи Тернополя, аби зустрітися з учнями. Сьогодні діти, які навчаються в молодших класах, передають військовим дрон, на який самостійно зібрали гроші. Серед тих, хто долучився до збору – третьокласники Дам'ян Данилюк і Мар'яна Питак. Їхні батьки захищають Україну. Нещодавно у нашій школі відбувся благодійний концерт «Маленькими кроками до великої перемоги», де ми зібрали кошти на придбання дрона, який ми сьогодні передамо тим, кому він дуже потрібен. Учні нашої школи вдячні нашим захисникам, що мають можливість навчатися, повертатися з рідних домівок та спокійно спати. Дрон передали бійцю 105-ї бригади Олександру з позивним «Альпініст». Раніше чоловік воював у 71-й десантно-штурмовій бригаді. Брав участь у боях під Оріховим, Ізюмом та Бахмутом. Після поранення Олександра перевели в 105-ту бригаду. Він каже, дрони зараз необхідні на війні. Самий великий плюс – це розвідка. Це дуже допомагає нашим хлопцям, щоб дізнатися плюс-мінус, на якій відстані ворог знаходиться. Він до 25 кілограм може вагу піднімати. Набагато буде маневреніший, на ньому менше пластика, немає укритого цього корпусу. І буде важко попасти в нього. Цей дрон може не тільки розвідувальний бути, а як ефіударний. Заступник директора 20-ї школи Тернополя Андрій Махінка каже, це третій дрон, який школа купила для ЗСУ. Зібрали 13600 гривень, якраз цих коштів вистачило, щоб придбати цей FPV-дрон. У нас багато батьків, дітей, які вчаться в школі, служать якраз в 105-й бригаді. І ми з ними давно співпрацюємо. Взагалі, до слова сказати, з 14-го року в школі заснований і діє до сих пір волонтерський рух «З Україною в серці». І стільки років ми допомагаємо наших військових і їх підтримуємо. Третьокласниця Ольга Правецька розповідає, завжди долучається до благодійних акцій у школі, адже її батько також воює. Він воює під Авдіївкою. Я хочу, щоб він поскоріше повертався додому, бо там його чекає родина. Також учні старших класів передали бійцям великодні смаколики. Від нашої учнівської ради була ініціатива допомогти воїнам і скласти ось такі пакетики, у яких є, в деяких є піреники, також є чай, кава, цукор і побажання для наших любих воїнів з подякою. Пакетики є водонепроникними і їх можна зручно поставити собі в якусь кишеньку і взяти з собою. Слава Україні! Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.